попри війну відпочивати та відновлювати сили треба, вважають закарпатці та вимушені переселенці краю. Адже лише так зможуть подолати стрес, депресію та бути корисним для родини і країни. І саме заради життя українців і воюють наші захисники. Необхідно якось розслаблятися, так, тому що від негативних новин ми можемо навіть і здоров'я своє загубити. Так? Відпочинок необхідний, незважаючи на війну. Хай короткий, але треба, як кажуть, перезавантаження потрібно. Звичайно, треба відпочивати. Це дуже важливо для нашого організму. Якщо організм буде стомлений, то не зможе працювати далі. Тому обов'язково потрібен відпочинок, перезавантаження. Якщо чесно, може, якщо б мене не було дитини, ми б нікуди не поїхали. Я подумала, що треба дитині на морі побути. Ось ми завдяки дитині наважились туди поїхати. Кожному потрібно відпочити, перезагрузитися, щоб в кожного були сили далі боротися за нашу країну, за наших людей. Життя продовжується і треба жити, бо інакше люди будуть заганяти себе в депресію. Да? І ми, на жаль, нічого не можемо так змінити щось. Ми співчуваємо, звичайно, людям. От і в мене товариші загинули на війні, і це боляче, але життя продовжується. Ми теж не можемо себе заганяти і рідних підтримувати. Найбільше відпочивають краяни влітку, хоча локацію і програму відпочинку та оздоровлення обирають різну. Про цьогорічний літній відпочинок, як то кажуть, з перших вуст. Трошки вдалося. Зовсім трошки, хотілося більше, але як вже є. Треба вже починати навчальний рік. От ми вже готові. На жаль, за кордон не вдалося поїхати. Ми відпочивали в межах Закарпатської області, ходили з дітками на басейн, до друзів. Гарно провели час. Вдалося відпочити, їздили ми на море у Хорватію, повернулися ось-ось в садочок, плануємо йти. Все добре. Плаваю. Плаваю. А як ти плавала? З кругом? Холодна була водичка? Чи тепла? Та ладно. Холодненька. Море. Для мене відпочинок – це позагорати на сонечку. Я знаю, переключитися трохи від зараз реальнішніх подій. Подорож і побачити багато гарних краєвидів. Оце для нас відпочинок. А це за кордоном чи майже? Цього року ми їздили за кордоном, минулого року ми тут відпочивали, в Україні. Коли як виходить? Гарні гори, гарні краєвиди за кордоном. Так що це були Альпи. Прекрасний, недовгий, але прекрасний відпочинок. І всім того ж бажаю. Здебільшого люди обирали активний відпочинок – у топі, море та гори. Усі подорожувальники в унісон кажуть, після цього потрібен ще час, аби відійти від подорожі. Щоправда, не у всіх це вийшло, особливо у працюючих.